ефірі підсумок фактів вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Росія у центрі нового скандалу. Британія підозрює, що саме Кремль намагався отруїти колишнього ГРУшника Сергія Скрипаля і його доньку. Напередодні їх доправили в реанімацію і виявили в організмах фентаніл. Це дуже сильний наркотик. Ще 2006-го в Росії Скрипаля звинуватили у шпигунстві на користь Британії. Лише через 4 роки Лондону вдалося забрати його з родиною. В останні ж дні перед отруєнням розвідник дуже непокоївся про своє життя. Факти дізнались багато подробиць. Усе розкаже Тарас Корнієнко. Це останні кадри, на яких Сергій Скрипаль та його дочка Юлія перед отруєнням йдуть коридором торгового центру міста Солсбері на півдні Англії. Уже ввечері їх знайдуть непритомними на лавці неподалік випадкові перехожі. Вони мали дуже дивний вигляд. Жінка схилилася над чоловіком, той робив дивні рухи руками, дивлячись в небо. Це все мало дуже моторошний вигляд, ніби вони вживали якісь надзвичайно сильні препарати. Уже сьогодні британська поліція оприлюднила результати експертизи колишнього розвідника та його дочки. Дочку отруїли фентанілом – синтетичним опіоїдом, який за своїми властивостями сильніший за важкий наркотик героїн. Сергій та Юлія Скрипаль перебувають у госпіталі в критичному стані. Прогнози щодо їхнього одужання лікарі не дають. Палата під постійною охороною. Тим часом британська поліція розпочала розслідування. Щоправда, поки жодних деталей, пресі про виконавців та можливих замовників злочину. Вже госпіталізували навіть правоохоронців, які оглянули місце інциденту. У районі інциденту досі посилені заходи безпеки. Цією справою займаються фахівці контртерористичної мережі. Щоправда, поки ми не висуваємо жодних версій, зокрема і вчинення терористичного акту. 66-річний Сергій Скрипаль – колишній офіцер російської військової розвідки. Він шпигував на користь Британії, так 2006-го постановив російський суд. Скрипаля кинули за грати, але віддали Лондону через 4 роки в рамках обміну шпигунами. Відтоді він жив у Британії разом із родиною. Сьогодні стало відомо, що напередодні отруєння Скрипалю погрожували. Щоправда, хто та навіщо у британській поліції мовчать. Лондон пригадав, 2006-го російські агенти радіоактивним полонієм вбили опозиціонера Сергія Литвиненка. Тож, якщо Кремль скоїв новий замах, на Росію чекатимуть нові санкції. Якщо у цій справі буде знайдено російський слід, як це було 2006-го, після отруєння Литвиненка, ми можемо бойкотувати чемпіонат світу з футболу влітку цього року. Росія зайшла занадто далеко ще 2014-го, коли анексувала Крим та порушила фундаментальні основи міжнародного права. Нагадаю, британські слідчі встановили вбивцю опонента Путіна, колишнього підполковника ФСБ Литвиненка. Це агенти ФСБ Андрій Луговий та Дмитро Ковтун. На них наклали персональні санкції, а Британія заморозила відносини з Кремлем. Зараз іде велика війна неофіційна між Британією і Російською Федерацією. Колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж російський слід отруєння Скрипаля називає одним із найімовірніших. Зокрема, одна з версій – помста за зраду військової присяги від колишніх колег російського шпигуна. Незважаючи на те, що вибори в Росії через 2 тижні і Захід звинувачуватиме у замаху Путіна. Колеги по роботі могли провести цю операцію не в плані навіть якогось політичного сенсу, а в плані того, що порушені корпоративні відповідно відносини і що нікому не прощається, і в майбутньому ніхто, щоб не посягав, так сказати, на інтереси не тільки спецслужби, а й Росії. Тарас Корнієнко та Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV. Нові подробиці аварії російського літака в Сирії. У їхньому Міноборони уточнили, що загинули 39 людей, більшість військові. Транспортний літак Ан-26 вилетів з аеродрому Алеппо. Після цього здійснив 2 проміжні зупинки і попрямував на російську авіабазу Хмеймі. Лайнер не дотягнув до злітної смуги 0,5 кілометра. Москва одразу відкинула обстріл і заявила про технічні несправності і сильний вітер. Ніби тому борт і падав майже боком. Але свідки кажуть, насправді ніякого вітру не було. Російська преса ж дізналась, на борту був генерал-майор і найманці з приватної військової компанії «Вагнер». Авіакатастрофа на російській базі у Сирії не перша. Торік восени розбився літак Су-24, загинули 2 пілотів. А останнім часом форпост Росії в Сирії постійно атакують. У січні на авіабазу був нальот дронів з підвішеними бомбами. У ЗМІ повідомляли, що тоді було знищено 7 літаків. Однак російське Міноборони приховує цю інформацію.
На передовій другий день умовного перемир'я знову не склався. Бойовики продовжують обстріли. Зокрема, на Луганському напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили в районі Луганського. Також обстріляли Щастя, поцілили і по житлових кварталах. Зруйновані 6 будинків і дитячий садок. На щастя, цивільні не постраждали. А от серед військових за минулу добу маємо одного пораненого. Жахлива трагедія у Бердичеві. Напередодні ввечері в квартирі одноповерхового будинку знайшли 8 мертвих людей. Двоє з них – діти. Про біду поліцію повідомили сусіди. Вони занепокоїли, що не бачили родину вже 2 дні. А також з їхньої квартири відчували дивний запах. Подивились у вікно і злякались. На ліжках та кріслі побачили тіла. Кинулись рятувати, вибили вікно, але було вже пізно. Бачу, що вони лежать усі. Вже було під вечір десь. Ну от вони і цілили вікно, потім двері, то МЧС, потім міліція приїхала. Мертвими виявились чоловік і дружина, власники житла, їхні діти 27 і 20 років, двоє онуків, трирічний хлопчик і однорічна дівчинка. Також загинула дівчина сина та сусідка, яка, ймовірно, зайшла у справах. У квартирі працювало пічне опалення, також була увімкнена плита, яка могла стати джерелом тядного газу, від якого загинули люди, припускає поліція. Версію насильницької смерті поки не розглядають. Сусіди ж розповідають, що у будинку були несправні витяжки і жителі постійно скаржились про це до ЖЕКу, але там не реагували. На Закарпатті фермери скаржаться на державу. Кабмін запровадив спеціальну програму, якою заохочує підприємців будувати овочі та фруктосховища. Уряд обіцяв повернути частину вартості будівництва, але грошей так і не дали. Фактом про це розповіли одразу 2 підприємці, які безуспішно намагались отримати відшкодування. Чому держава не виконує своїх обіцянок, усе з'ясувала Світлана Ковбиця. Обіцянки держави підтримувати садівництво на практиці не працюють. Закарпатських садівників Мінагрополітики позбавило компенсацій у рамках урядової програми відшкодування коштів тим, хто будує овочі і фруктосховища. Фермер Орест Туркевич грошей не отримав. Поблизу Ужгорода він збудував сучасне фруктосховище за європейськими стандартами. 7 потужних камер, де овочі і фрукти можуть зберігатися 2 роки без втрати якості. Оце камера потужністю біля 600 тонн. Тут одночасно можна зберігати до 3000 тонн фруктів та овочів. Це найбільше сховище на Закарпатті. Гігантський холодильник звели за 8 місяців, встановлячи сучасну сортувальну лінію. Орест Туркевич на будівництво сховища витратив майже 1 мільйон євро. Обласна комісія ретельно перевірила дотримання всіх вимог і підтвердила, на компенсацію підприємець заслуговує. Комісія, подивившися об'єкт, направила клопотання щодо можливості включення даного підприємства до переліку підприємств на відшкодування коштів. Чоловік сподівався отримати від держави хоча б 1/3 витраченого, та Мінагрополітики платити не хоче. Все завуальовано, все якось тишком-нишком вирішується, кулуарно, скажімо, навіть так. І ми не допущені навіть в засідання комісії, яка це розглядає, там в Києві. На звернення фактів Мінагрополітики надіслали відписку. Надані фермерам документи опрацювали і встановили, господарство на компенсацію не заслуговує. У сховищі мають зберігатися фрукти з власного саду, а він у фермера малий і молодий. Мовляв, плодоносити дерева почнуть з 2021 року. Ми очікуємо цього року приблизно від 10 до 15 тонн з гектара урожаю. Це і другий рік цьому саду. На Закарпатті нині працюють усього 3 сучасних овоча-фруктосховища. Жоден із власників державної компенсації не отримав. Фермер Семен Тижук своє добудував ще у грудні 2016-го. Частково відшкодувати його вартість уряд мав протягом місяця, та грошей немає досі. Терпець чоловіка увірвався, і він подав до суду на Мінагрополітики. Ми ж, якщо ми сьогодні не отримаємо ці кошти, ми банкрути. Якщо нас цього року не буде відшкодування, значить, зливаємо воду і в цей садочок, і в цьому холодильнику будемо дискотеку робити. Мінагрополітики має в переліку об'єктів з правом на компенсацію. Це сховище. Сума відшкодування – майже 7 мільйонів гривень, та фермеру їх не дають, бо не отримали документів на підтвердження завершення будівництва. Підприємці ж нарікають, скидається на те, що уряд вдається до різних хитрощів та вимагає все нових довідок, аби гроші людям не повертати. Тільки тоді не треба з екранів телебачення палку обіцяти підтримку, домогтися якої практично нереально. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».
Інтернет 4G за кілька місяців вже буде у Києві, а до кінця року у більшості обласних центрів. Таке пообіцяв українцям президент Петро Порошенко після аукціону, на якому оператори мобільного зв'язку купували ліцензії на цей новітній зв'язок. Загалом заплатили 8 мільярдів гривень. Нині в Україні діє 3G, але новий стандарт швидший 5. Наприклад, фільм закачає всього за 8 хвилин, на відміну від нинішніх 5 годин. За словами президента, як запрацює 4G, то в школах можна відмовитися від паперових підручників. Електронні версії посібників швидко оновлюватимуть. Розвиватимуть і проект «Розумне місто». Завдяки 4G камери передаватимуть інформацію з вулиць. Також держава забезпечить інтернетом села і запрацює телемедицина. Тамтешніх медиків консультуватимуть провідні фахівці з великих міст. Україна поки єдина країна Європи, де досі немає мобільного інтернету 4-го покоління. За 4 роки ми впровадили 2 сучасні технології. Відмінність або різниця між ними – це як пересісти з дрезини на надсучасний швидкісний експрес. Україна повертається в Європу в тому числі і по рівню IT-технологій. В Америці працівникам дозволяють спати на роботі. А у центрі Вашингтона відкрилось дрімальне кафе. Так, у Сполучених Штатах дбають про тих, хто не досипає. Як порахували, це кожен третій американець. Розв'язувати проблему взялись, бо вважають, що люди, які не відновились, непродуктивні. І через це компанії втрачають на рік понад 400 мільярдів доларів. Усі подробиці знає наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона зараз на прямому зв'язку. Юлія, привіт. Тож, чи задоволені американці такими привілеями і взагалі скільки коштує поспати у кафе? Вітаю, Інна. У Вашингтоні, звісно, ритм життя не такий шалений, як у Нью-Йорку, до прикладу. Однак тут теж багато недоспаних юристів, лобістів, політиків, айтішників. І багатьом з них ідея дрімального кафе припала до смаку. Кілька годин на роботі сил уже бракує. Замість ланчу можна зайти сюди і півгодинки поспати. Тут зручні ліжка, подушки, розслаблююча музика. Засновник кафе у минулому IT-консультант каже, попит величезний, бо люди нарешті зрозуміли, нові часи вимагають нового стилю життя. Сьогодні нас постійно тримають у напрузі речі, яких раніше просто не було. Смартфони з нами цілодобово, і начальник може подзвонити будь-якої хвилини, навіть вночі чи під час відпустки. Це проблема, якої ми не мали ще покоління тому. Є ще низка інших викликів, тому зміна стилю життя, звичок просто необхідна для тривалого, щасливого життя. Заскочити подрімати на півгодинки коштує 9 доларів, хоча можна купити і місячний абонемент за 80 доларів і спати скільки заманеться. А ще ходити на класи з медитації, йога-сну та інших розслаблюючих занять. Низка науковців кажуть, що ранкове дрімання стимулює творче мислення, а денне дозволяє людині краще почуватися. Якщо подрімає в обід, таке відчуття, наче день тільки-но почався, і я не думаю про те, як протриматися до кінця зміни, але приходжу сюди і після роботи, щоб перезарядитися. За даними дослідницької компанії РЕНД, недосипання працівників дійсно коштує американським компаніям понад 400 мільярдів доларів на рік. Бо недоспаний значить менш продуктивний. Та з кожним роком дедалі більше американських компаній не лише дозволяють своїм працівникам задрімати на півгодинки під час робочого дня, а й закликають це робити, щоб підвищити продуктивність і креативність. Uber, Google, Запис – всі вони мають спеціальні дрімальні кімнати або так звані зони сну у своїх офісах. Піонером у цьому стала компанія-виробник морозива Ben & Jerry, встановивши дрімальну кімнату у своєму офісі ще 10 років тому. Засновниця газети «Huffington Post» Аріана Хаффінгтон каже, скоро дрімальні кімнати стануть такою ж невід'ємною частиною офісів, як і конференц-зали. Дрімання у їхньому ньюзрумі теж вітається, особливо, коли бракує натхнення дописати статтю. У нас, сину, дрімальних кімнат тут нема, тому запасаюсь кавою і працюю далі. Дякую, Юлія. У нас теж дрімальних кімнат немає, але дякуємо за таку ідею. Отже, це була Юлія Ярмоленко, наша колега з «Голосу Америки». Отже, комусь дрімальні кімнати, а комусь екстрим на вулицях. Українцям нині зась розслабитися. Адже з будинків звисають величезні крижані бурулі, які кожної секунди можуть впасти і пробити голову. Вже більше десятка постраждалих. Причому комунальники замість того, щоб позбивати кригу, просто завішують прохід у двір стрічкою і попереджають про небезпеку. А от як людям потрапити у свої під'їзди, їх не дуже хвилює. Зокрема, у мене теж така ситуація. І у багатьох регіонах. Дехто з українців навіть же носить із собою шолом для швидких перебіжок під власним будинком.
Если в голову войдет, то все просто будет. Я такие места, когда прохожу, у меня в машине есть шлем мотоциклетный. Я его одеваю, пробегаю быстро. Одягати шолом харків'янам доведеться для власної безпеки, адже пройти під будинками у центрі міста спокійно неможливо. Їхні дахи обросли метровими бурульками. Люди від такої картини обурені і вже втомилися скаржити на комунальників, адже результатів нуль. Тара, ти ж нормально, вона ж убить може така сосулька. Вот я иду по телефону, разговариваю и, честно говоря, не обращаю внимания. Нам очень страшно. Мы всегда выходим, если с детьми, мы выходим, сначала смотрим, там или кто-то стоит. Очень страшно. А це вже Вінниця. Тут за крижані брили взялися правоохоронці. Лише за останній місяць поліція склала понад 200 приписів з вимогою позбивати крижані нарости. Щоправда, штраф від 500 до 1700 гривень нікого не лякає. Зараз я вам писую припис. Так. Записую дату, час і коли на протязі якої години вам треба його демонтувати, збити. Може, воно є небезпечно, щоб не травмували людей. Та якщо у Вінниці намагаються запобігти нещасним випадкам, то у Львові лікарям уже доводиться приймати постраждалих. Льодяна брила впала на перехожого біля будівлі Львівського радіоремонтного заводу. Потерпілого одразу забрала карета швидкої допомоги. Медики кажуть, він народився у сорочці, дістав незначну травму голови. Поверхневі пошкодження шкіри. Його подивилися, обстежили, проконсультували спеціалісти, деяких загроз для життя в нього не знайшли. Постраждалі від криги є і у столиці. За останні кілька днів через снігові брили та борульки до травмпунктів звернулися з десяток людей. У них травми голови і перелами. Після таких повідомлень кияни просто таки налякані, адже комунальників, які збивають борулі, не бачили. Звісно, страшно. Обходити треба. Навіть через дорогу, ну все одно не треба обходити. Навіть якщо бурулька пів кіло, з висоти метрів 20, в голові буде дірка. Та попри небезпеку і ось такі попередження, люди обходити такі місця не поспішають. Вони ладні ризикувати власним життям, аби не обходити небезпечні місця стороною. Це стрічка. А що означає? Не можна ходити тут. А чого ж ви йдете? Ну, лучше под стрічку, ніж під машину. А не страшно, що оборонка впаде? Взагалі жити страшно. Водночас столична влада вже звернулася до власників будинків, ЖЕКів та ОСББ, аби ті стежили за своїми дахами. Щоправда, самі ЖЕКівці й не проти швидко все прибрати, але їм, як завжди, щось заважає. Наприклад, автовласники, які паркуються, де заманеться. Машини не дають кругом доступу, а тоді говорять, що винуваті комунальники. Машини треба вбирати. І за балкони. Балкони чисті повинні жильці. Утром нема нікого, вони проснулися, швабру взяли, збили і все нормально. Паралельно комунальники в усіх регіонах скаржаться на брак рук. Тому, аби перестрахуватися, просто чіпляють попереджувальну стрічку і нічого більше не роблять. Тож людям або треба виходити на дорогу, ризикуючи потрапити під колеса, або ж сподіватися, що бурулька на голову не впаде. Олег Корнієнко, Тетяна Доцяк, Людмила Цимбалюк, Наталя Колик. Факти ICTV. Він просто йшов по переходу, аж раптом президентський кортеж. Сьогодні у Києві у ДТП постраждав 87-річний дідусь. Аварія сталася на перехресті Шовковичної та Інститутської. Поліцейська машина рухалась першою у кортежі глави держави, а дідусь намагався перейти дорогу. У поліції кажуть, на заборонений сигнал. Правоохоронці, які були в автомобілі кортежу, одразу надали чоловікові першу медичну допомогу і викликали швидку. Відомо, що у нього перелам ноги і забій голови. Речник президента Святослав Цегулко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що глава держави шкодує через ДТП і вже до вручив надати постраждалому всю необхідну допомогу. На цьому факти з вами прощаються. До завтра. Бажаємо гарного вечора і на добраніч. Побачимось!